Фальшивку вы нашли. Фальшивку? Макет. Зря старались. А ты звідки знаешь? Ты что, эксперт? У них оружие. От того, что мы знаем, волосы дыбом встают. А от того, что не знаем, очко сжимается. Нужны разведданные. Причем нужны вчера, и вы должны были... Да. Ясно. Времени почти нет. У меня еще 9 отрядов в таком глубоком дерьме, что солнца не видать. Теперь вы работаете на нас. Мы вызвали вас не просто так. Действуйте беспощадно и жестко. В случае успеха отправитесь домой. Все поедете домой. В каком смысле домой, сэр? Совсем-совсем домой? Да. Ну что, справитесь? Щось мені не подобається цей командуючий. Насчет вашей находки. Передайте ее нашему спецу в Боливии. Фамилия Эгвайр. Ну, добро пожаловать в отдел спецопераций. Что это было? Щось непонятное было. Мені не подобається цей командуючий. Черт подери. Отдел спецопераций. Охереть, блин! Очкарик, что ты тишишься? Боливия? Так, сердце тьмы. Відправляємося ми куди? В Болівію. В джунглі. Джангл. Южной Америкой, заброшенные туда по приказу спецотдела без имени, по приказу человека, отправившего на верную смерть не один десяток бойцов. Хотя в определенном смысле жизнь налаживалась. Походу этот Эгвайр, крутой спец ЦРУшный, раз один тут исполняет. Ага. Не нравится мне. Совсем не нравится. Эй, тебя Флинн зовут, да? Расчетное время. Блин! Эй, пилот! Ау, чувак! А, черт, я только... Погоди, чувак! Что сталося, блядь? Потерял. Сейчас! Ты что, хламон, блин? Вечно по вторникам все из рук валится. Когда мы наконец доберемся? Всего пару минут. Ядрен батон. РПГ! Да. РПГ! Да, я видел. Блин, что за лагерь? Хреновый у русских РПГ! И это круто, чувак! Был бы наш Джевелин, пришлось бы финт ушами сделать! А нельзя тупо высадить нас где надо, пока я твоим ушам сам финт не устрою! Есть! Как прикажете, босс! База «Призрак» на связи! Подтверждаю курс на высадку 6449! Ясно. Щось никто не відповів? Значит, всем на нас насрать. Рухаємося вперед. Направляйтеся за вашою групою. Наверху. Наверху. Може би ти не шумів? Задание обещает быть коротким. Ладно, все за мной. Смотреть в оба. Походу, наш клиент отработал. Весьма недурственно, кстати. Тебя никто не спрашивал. Шш. Чё там, сержант? Двигаемся. Дистанция 5 метров. Туда. Це якийсь... Це хто? Це наш військовий якийсь? Чи хто це? Лагерь там. Адская перестрелка. Видать, тут и люди Эгвайра. Так, дійшли ми до контрольної точки.
два трупа. И все. Зря время теряем. Стоп, стоп, стоп. Вашу мать, он же труп, ядрём батон. Мы что, будем сидеть, ждать, пока горе-эксперт доложит то, что мы и так знаем? Эгуайр жив. Иначе бы они по-любому забрали трупы. Точно, это подсказка. Наверняка Эгуайр оставил. Вроде совпадает по сетке. Значит, нам нужно идти вверх по течению. Ладно, вызывай Флина. Флин свалил, Хэк. Час от часу не легче, блин. У нас гости. У нас гости, треба зустріти гостей. Пехота на 12 часов. Да, принял. Готовься к бою. Даю счет. Вверх. Дуже больно. Щось дуже больно. Залетіло. Відбити контратаку. Піхота на 12 часов. Да, прийняв. Готовся к бою. Даю счет. А хто це, блядь? Хто це там так з подствольника та наяві? Мені вже ж страшно виходити, там, блін, з подствольниках такі схер настрілюють. А все, я одного забрав. РПГ сверху! Снять его! Да снял уже, снял. Тихенько, братаны. Это ПК! Та швидше рухайся, йолки ти палки. А де ти РПГ? Ясно. Я ще той мій стрілець. Да. Що в нього попасти треба в ту фігню? Є. Попав. З горем пополам. Зачем эти ублюдки на нас лезут? Хотят убедиться, что у нас нет Эгуайра. Я говорю вам, наверняка он все еще жив. И какой план? Вызываем Флина и уходим? Потому что не хватает оружия. Так,
Допустим, мы хотим найти коробочку. Мужики, нам на катер треба. Е, все, сідаємо, поїхали. Не люблю я реки. Главное, ушами не хлопай. Дерьмо, а не оружие. Как думаешь, Брэд вот нам все говорит? Срашно мне знать. Я пехота, а не долбанный спецназ. А, то я керую? Блин, я думал, они керуют. Ладно, у меня есть идея. Эй, да не виляй ты. Все в ажуре. Не, ребят, послушайте. Если на нас напали военные, они должны составить продовольствие. У кого? Верный вопрос. Думаю, у кого-то, кому нужен эгвайр. Значит, мы шукаем такого себе эгвайра. В Боливии. Шей груза починається. А вон зверху хтось був. Ти видел? Птицы, наверное. Не птицы, там був чувак. Боже. Не отвлекайся. Він побіг. О, ше. Я точно что-то видел. За нами следят. На кой ляд они за нами следят? Та слідкують, навіть по-іспанськи говорить. Вон там что-то есть. Да. Кус шевельнулся, видал? Нет. Ну, не знаю. Дерьмо какое-то. Марло, выведи нас отсюда. Виведи. Та я керую, куди керується. О, зашибись, приїхав. Так намного лучше. Когда-нибудь приедем в такое местечко, а по нам не полет местный. Ага. Держи карман. Засада! Давайте сюда. Захоплюємо позицію. Что за хрень? Вроде аппаратура на рейтинг. Уничтожить. Блять, не знаю, що це я встановив. Успокойся. Штурмуємо, мужики, не втикаємо, що... На самом деле, я думаю, нужна пушка побольше. Призрак — это Браво-2 главный. Давай на закрытую частоту. Слушаю, Браво-2. Прием. Призрак, мы попали в засаду голожопых партизан. Пойдем вверх по реке искать ягуайра. Но с оружием беда. Понял, Браво-2. Тут кое-чего есть в загашнике. Рвение на черный день. Бак почти сухой, но для вас взлечу. Спасибо, призрак. Ладно, пошли. Ничто не разгоняет кровь, как небольшая засада. Как голова, сержант. Давайте просто найдем гребаный ящик, пока они не прочухались. Це, напевно, якась снайперка. Рухаємося далі. Все найдене оружие храним здесь. І зможемо потім міняти його у любого такого. Угу. Я все зрозумів. Ящика, ясно? Да, сержант, спасибо. Я не знал, как они действуют. Призрак, груз получен. Спасибо. Так, Браво-2, ох, ти що, то снайперка якась.
Десь стріляються, я не бачу де. Вон. Надо шевелиться, если так не просто зайшов в спину їм і все. То я ще їду, я і стріляю, я пам'ятаю. Проникнути і зачистити поселення бойовиків. Такі вузенькі. Зачисти лодки далі не пройти. Повна засада. Це що, лісопілка? Ігуайр наверняка сюди пішов. Іначе б вони патруль не виставили. Давай, Хеган. Ну ні. Після тебе прийду. Хо. Руйнуємо все просто. Ложись, ложись! Вон там! Смотри по сторонам! Так, ладно, виходимо звідси. Тихо-тихо, хто? Звідки? Все, мужики, ми щось тут трохи шороху не робили, давайте. Пушим, пушим. Берем, блін, це поселення. Ні-ні-ні. Тихо, тихо. Тихо, щось мене. Та в каналі тут відбувається. Є, рухаємося далі, хлопці. Ой-ой-ой. На гранату. РПГшки десь працюють. Хто? Звідки? На. Диви, мені закинули. Ви куди біжите, падлюки? Тут працює спецагін Браво 2. Мужики, рухаємося. А, гранат в мене нема, це погано. Це погано. Ой, блокпост. Захопіть дорогу. Що ж так больно то? Меня прижали!
Что ж так больно-то? А, то мы и. Одного зняв. Другого зняв. Пушим, мужики. Пушим, пушим, пушим. Заду. Vamos, vamos, vamos. Объект Альфа чист. Бля, гранат нема взагалі. Мужики, рухайтеся. Я думаю, буде не так просто захопити тут. Радіо не знищується, на жаль. Що ви втикаєте? А, треба мені добігти першим. Окей, давай добіжимо. Верхові ріки. Займіть позицію для обстрілу. Снайперська позиція. Держить реку. Марлоу, вон твой. Давай по-тихому. Раскаты грома, давай, понял? Уже поздно сказать, как жаль, что я сам не допер. Да. Все, мы пошли, будь начеку. Узнаем, куда его увезли. Один на пристани. Дождись раската грома и вали его. Огонь по готовности. Прекрасный выстрел. Дякую. Двигаемся, сержант. Пошли. Рухайтеся. Две цели на дальнем причале. Дистанция до цели 7-2. Ветер 5 узлов. Жди раскат грома. Огонь. Молодец. Двигаемся дальше. Понял. Давайте, мужики. Рухайтеся дальше. Так, кулеметник. Враг на 12 часов. Жди раскат грома. Отлично сработано, приятель. Я ж мастер просто. Еще двое рядом с офицерами. Подожди, пока отойдут. Так, бачу. Огонь по готовке. Огонь. Офигенно, Марлоу. Все так, чисто. Я швидко вчуся. Держи позицию, парни. Мужики. Будем слушать. Даремно ми взяли всю групу. Ми получили, що нужно. Все чисто. Взвод, ко мне. Такс. А де моя... мій автомат? А, тут. Чекай. А, нижче походу, да? Має бути кейс з тою всією шнягою.
Давай тут подивимося. Основне, що я можу взяти? Отак. Так, це поярче буде. Йдемо до наших мужиків. Густа марихуана, ну густа сту. Вообще не понимаю. Кто на войну в ковбойских шляпах? Ковбои? Черт, да ковбои никогда не воевали. Далласские ковбои каждое воскресенье воюют. Иногда по понедельникам. Давайте найдем Гуайра, ладно? Давайте, швидше уже найдем его. Стоять, стоять. Растяжка. Ух ты шо, я навіть не бачив растяжку. Черт. Як ти її увидів? Це просто... Чи я Человека-паука зробив? Це просто досвід. Він же зразу відчув, що щось може бути не то. Слышь, я взагалі-то не за кольцевой раз, придурок. Та успокойся ти, чого ти кипішуєш? Ми всі поняли, що ти серйозний мужик. Чорт, світова! Ой, бля. Хто тут? Звідки? Це була перестрілка. Я чуть аж не від'їхав. Амігоси, веде. Тихо, хтось дуже больно по мені наявив. А он побіг. Лови гранату. Американо. Muchas gracias. Американо. Блядь, я вообще без дупля с тими ловушками. Вообще без дупля с тими ловушками, тупо як танк про. Ми просто кіборги. Може то взяти цю? Кулемет? Ух ти шо? Давай візьму кулемет. Але там підствольники. Підствольник буде поярче в деяких моментах. Так, що я тут можу взяти? Можу розжитися чимось? Можу, є то. Притул з дробаша це просто майже смерть. Пай. Ель Діабло. Якась рибчина болівійська грає. Так, рухаємося. Твою мать, падать далеко. Да, далеко і високо. Я в порядке. Все ништяк. Головне, щоб тут не було ловушок ніяких. Окопались, сука, як таракани. Вон там вишка. І ще одна. Так. Накроєм їх плотним огнем. Лучше рвануть прямо. Спуститься в русло реки и начать обстрел. А вы сбоку им впердолите.
мене є снайперка, пацани, я можу зі снайперки. Мені от інтересно, а ми і правда тепер в... Ну, я, Марло, сержант, я понимаю, но ти, Хега, їм нужно було вискрести все до самого дна, щоб подобрати такого говноєда, як ти, для нашої чесної компанії. Этот пёсик не укусит, Терренс. Давай греху! Просто по красоті спрацювали. На тобі. В пах просто. По красоті, такс. Блядь. А я сам пушу? Я сам пушу, ніхто мені не допомагає. Ловіть гранату, наступальну. Я просуваюся. Штурмую. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, з двох забрав. По кому вистріляє? Ой, аж там бачу. Подствольник включаем. На! На! Диви, живучий! На! Блять, что я не попадаю просто. По стовпам стреляю. Короче, я мене штурмую. Все, ми захопили, блин. Кулемет. Ох, моща. Кулемет і снайперка, то що треба. Дякую за підписку. Дякую за підписку, друже. Дякую за підтримку каналу. Сейчас будет 6. Ух ти, що, диви, яке тут поселення прям. Все. Пехота противника. На тому берегу. Берегись. Вертушка русских. Чорт, їх тут не должно быть. Вертушка русских. Чому я не здивований, блядь? Ну, але валити узких – це завжди задоволення. Не передаваємо просто. Навіть в любій грі. Атакуємо по твоєму сигналу. Покажемо їм як слід. Та покажемо, покажемо, обов'язково, мужики. Так, там стоїть кулеметник і ще якийсь штріх. Більше я не бачу. Двох зняв. Тут снайпер працює. Блядь, РПГшка. Так, мужики, що робимо? Пропоную штурмувати. Погнали, блін. Каркан до американо. Де ви є, пітушня? Ану сюди. Та хер зайдеш сюди. Когось спалили, по-моєму. Жестяк. Когось спалили просто. Смотри по сторонам.
Кто там, смотри, по сторонам говорит, а? Узкие чеши. Так, мансуем. Я его не бачу. А, мої вже тут сидять. Я поняв. Я зараз з другого боку обійду. Поки мої втикають тут. Давай не тупи. Не блокуй мене. О, братська могила. Все, на ізі зайняли цю точку. Правда, я не захотів від кулемета, але то таке. Всів зажав, скіл показав. Ой-ой-ой. На тобі гранату, блін. Нічого собі ти, блін, з ножом бігаєш. Гранату в машину, блін. Тихо. О, бля. Ну я. Треба було по Шуріку брати джавелін. Ой-ой-ой, то ми так ще далеко. Ви не знаєте, як... Прям, блін, бойня жорстка. Так, я обходжу. Я обходжу цих болівіано. На гранату. Я самий мудрий, блін, зайшов збоку. Ти що? Зацідив мені, блін, з якогось підствольника. А в кого там була цей? Джавелін, блін. Когось був джавелін, блін. Блять, що тут відбувається, я взагалі без дупля. Блін. Може вдасться вбити? Ой-ой-ой. Та ні, мені походу тут гайка, треба звідси петляти. А то щось дуже больно. А є десь джавелін в когось? Та ж минулій цій був джавелін.
Та все, я того штриха завалив, мужики. Хтось десь, блядь, з дробашом. Може би ви хоч прикрили, ні? Чи нахрен треба, блядь? Калаш. Нормас. Так, що нам далі? Рухаємося. Браво 2, рухаємося далі. Ой-ой-ой. Танк чи що? Граната. Летчик готов! Ой-ой-ой, це звідки що? Щось мені вообще погано. Щось мені взагалі так мене пробили жорстко. Щоб патрончиків, а от є патрончики. Ну тут, напевно, треба взяти РПГ, ні? Ладно, поки що з калашом. Буде видно, чи треба РПГ. Он здесь. Танк, все на землю! Толпани с РПГ! Та я понял, мы. Диви, пряме попадання у мужика, йому похер. Я думав, ще вертушку треба бахнути. Вперед. А чи я маю перший завжди бігти? Ізі просто. Оружие. Черт. Нормально. В расчете. Сэр, мы от генерала Брэдвуда. Должны вам кое-что показать. Ну так показывайте. Куда эту флешку мою вставить? Черт, они все-таки справились. Брэдвуд сказал, это фальшивка. Конечно, фальшивка. Я же предупреждал, что так будет. Они бы не стали туда везти рабочий образец, мы это знали. Неужели? Пару месяцев тому назад мы установили канал связи на старом французском метеоспутнике. Взломали сеть грузинских вояк, узнали много интересного. В том числе о фальшивках. Затем явились эти ребята. Забрали все данные? Да. Копий нет? Где? В небо. Центр управления спутником был в Андах. Эгуар сказал, что если его взорвать, в теории. Так, парни, ваша задача — накрыть те цели огнем. Ладно, Марло, Хэгган. Нам же ж сказали додому, виконуємо завдання додому. Щось нас, по-моєму, розвели. Я пацифіст. Що? Ти пацифіст? Що, блін, родину не любиш, сука? Люблю, но карма дороже, чувак. Карму не трош, поэтому я только летаю. Ха, забей, блін. Нахер, блін. Я на болту все это вертел, гандон ты штопаный. Я тебе, сука, устрою небо в алмазах. Та ти успокойся, успокойся, чувак. Пойдем зачистим зону.
а продовжимо ми, друзі, вже наступного разу.